Окупація Автономної Республіки Крим стала першою спробою анексії території суверенної держави в Європі після Другої світової війни. Тоді, в Криму, попри усі шовіністичні міфи та пропаганду, саме кримські татари вийшли на спротив з українськими прапорами в руках. Якщо не як загрозу, то як виклик кримських татар вважали всі в Україні, від президентів до останнього народного депутата українського парламенту. Знадобився 2014 рік, окупація Росії. І коли на здивування українського суспільства ті, кого розглядали з недовірою, а хто може і боявся, вони вийшли на вулиці з підтримкою української незалежності, територіальної цілісності і з неприйняттям російських окупантів. І цими людьми виявилися кримські татари. Вони вийшли організовано, публічно, масово. І тоді вже в Україні багато хто задумався над тим, хто є в Криму прихильником української держави. Закон про корінні народи України був ухвалений лише у 2021 році. Проте лідери кримсько-татарського народу закликали українську владу вирішити це питання роками. Мирослав Маринович розповідає, окупація Криму не далась би ворогу так легко, якби корінний народ на своїй землі мав заслужений, справедливий статус. Після 2014 року ми маємо вже нібито іншу ситуацію, але все одно ми зустрічалися з якимось таким глухим спротивом київської вже нібито нової влади щодо того, щоб чітко і ясно підтримати кримських татар. З одного боку підтримували декларативно, врешті-решт якісь кроки робилися назустріч кримським татарам. Але з іншого боку, чому цей закон про корінні народи прийнятий лише тепер? Чому не 2014 року? Я вже не кажу про 91-92. Ще одним питанням, рішення на яке ще з 1991 року чекають кримські татари, це вид автономії Криму. Автономія територіальна не надавала кримським татарам реальних та логічних повноважень на півострові. Тому що я не бачу Крим такою, знаєте, українською етнічною територією. Кримські татари і корінні народи інші в Криму мають право на самовизначення. І яким буде це самовизначення, я не знаю. Це право цих народів. Якщо вони виберуть у складі України, добре, я готовий на це. І це питання не тільки історичної справедливості, це питання і захисту. І нехай 2014 рік вже минув, національно-територіальна автономія Криму вже зараз – це двері до деокупації півострову. За словами голови Меджлісу Рефата Чубарова, зміна цього статусу лише закріпить українську державність в Криму. От та формула, про яку кримські татари говорять вже 30 років з моменту незалежності України, національна територіальна автономія як форма реалізації кримсько-татарським народом свого права на самовизначення у складі української держави. Ця формула, вона ідеально вирішує питання територіальної цілісності української держави. Ніхто і нікуди не уходить зі своєю землею. Це перше. По-друге, ця формула, вона максимально укріплює українську державність на кримській землі. Це друге і абсолютно точне. І третє, вже в наших умовах, в умовах російської окупації, ця формула, вона є такою сильною з точки зору аргументів, чому Крим має бути в складі української держави. А тому, що так хоче його корінний народ. Він не хоче реалізовувати своє право
у складі іншої держави, окрім української держави. Якщо ми так довго мріяли і добилися української державності, чому кримські татари не можуть домогтися повної державності? Я бачив, як вони дбають про землю. Ну, щиро вам скажу, ні українці, ні росіяни так про цю землю не дбають, як кримські татари. Це право кримських татар вирішувати свою долю. Головне для мене, Крим має бути кримсько-татарським з врахуванням інтересів інших корінних народів Криму.